Результати дослідження, оприлюдненого в авторитетному британському медичному журналі, вказують, що протягом наступних 20 років кількість смертей від раку у світі збільшиться на 75%. Головна причина зростання смертності – паління. Дослідники б'ють на сполох. Найбільша кількість смертей припаде на країни, що розвиваються, які не поспішають ухвалювати закони, котрі б захищали громадян від реклами тютюну. Виробники цигарок, яких активно витісняють із розвинених країн своїм найбільш перспективним ринком –